Володимир Васильович, ну ставте на голосування цей Васильків, Ялчевського ваш проголосуємо, і все проголосуємо. Прошу. Ляшко. Да. Олег Ляшко, Радикальна партія. Арсеній Петрович Яценюк сказав «ваш Алчевськ». Арсеній, не ваш, а наш Алчевськ, наш Васильків, наш Львів, наш Донецьк, наш Чернігів. Все українське. А от коли будемо ділити на ваше і наше, то потім дивуємося, чому розколена країна. У мене рідна тітка в Перевальську живе. Моя мама родом з Луганщини, я родом з Чернігова. І кожен з нас отут, це все наше, це все українське. І ми маємо призначити вибори скрізь, і у Василькові, і в Алчевську, і в Києві. Адже Київ тривалий час без мера і без нормальної міської ради. І давайте штучно не ділити, давайте не робити заручниками політичної цієї тріскотні і протистояння місцевих органів самоврядування і головне людей. Бо коли ми кажемо, що Київ без голови, то й Чернівці без голови, і Алчевськ без голови, і Васильків без голови. Я прошу «Свобода»…